Юрій Марина – водій пожежники з Тячівщини, показує нам новенький пожежний багі. Цю автівку отримали буквально кілька днів тому. І такий пожежний всюди хід – єдиний у області. Вон бочка ззаді, на неї все там у нас є. І там піна в цій бочці? Тому то помпа, да, пінуємо, потім заливаємо, якщо бачок там є, все. Новенькі баги, а ще три ось ці пожежні автомобілі, новенький одяг, укомплектували перший на Закарпатті Центр безпеки громадян. Його відкрила Солотвинська ОТГ. Розташовується центр у Нижній Апші. Він обслуговуватиме 6 населених пунктів, які охоплюють 35 тисяч людей. Головною метою його є підвищення безпеки громадян у громаді, надання своєчасної допомоги у разі пожежі чи іншої надзвичайної ситуації. Він в собі буде об'єднувати координацію дій пожежних частин, екстреної медичної допомоги і офіцерів поліцейської громади. Будуть підведені камери відеоспостереження по громаді і буде пульт прийому інформації про надзвичайні ситуації. Тут цілодобово працюватимуть рятувальники, поліцейські та екстрена медична допомога. Основний напрямок діяльності – це захист населення від різного роду небезпек, техногенного та природного характеру. Ідейна перспектива дуже хороша, тому що в центрі буде розташовано і поліцейська громада, і домедична допомога. І буде рятувальна служба у штаті 16 чоловік. Маємо намір розширюватися в подальшому. Будемо служити народу України. Відкриття цього центру – довгоочікуваний процес, кажуть у селищній раді. Однак всі роботи провели власними силами та з допомогою меценатів. Переконують, відтепер у рідному Закарпатті відчуватимуть себе ще безпечніше. Нами придбано 3 автомобілі Renault Duster. На даний момент обладнуються. Заключено угоду з головним управлінням поліції в Закарпатській області стосовно офіцерів поліцейської громади. Кошти на придбання пожежної техніки – це за кошти місцевого бюджету. Обладнання приміщень і іншого території – значить, це будуть кошти. Вже є частково. Це спонсори, роботи виконані за рахунок небайдужих громадян. Такі центри, згідно з законодавством, мають бути в кожній територіальній громаді. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, що робота, пророблена Солотвинською територіальною громадою, повинна стати яскравим прикладом для наслідування інших територіальних громад Закарпаття. Адже безпека громадян повинна стати пріоритетним напрямком у їхній діяльності. Дуже похвально, що створений такий центр безпеки, бо як практика показує, що Солотвинська територіальна громада, Апша, дуже великі житлові будинки, і зразу виїжджають 2 пожежні автомобілі і перевозять 12 тонн води. Це дуже добре. На території Тячівського району є 10 громад. Постійно обговорюється питання з головами громадами, щоб створювали центри безпеки для захисту населення надзвичайних ситуацій. Це в першу чергу над цим працюється. З часом центр безпеки громадян буде обладнаний єдиним диспетчерським пунктом для координації дій. Це вже зовсім нова якість послуги на рівні громади. Це можливість і спроможність громади повноцінно убезпечити життя, майно та здоров'я своїх мешканців.